Доброго ранку, доброго дня всім учасникам мого вебінару. Я вас вітаю на вебінарі тема «Особливості консультування людей, що вживають психоактивні речовини, включаючи підлітків». Це другий мій вебінар з того циклу, який має відбуватися на цій платформі. Трошки про себе. Мене звуть Оксана Придатко. Я психолог Київської міської наркологічної лікарні соціотерапія, психотерапевт європейської реєстрації. Маю майже 30-річний стаж роботи в галузі залежності та реабілітації. Певний час я працювала у стаціонарі, працювала також у лікувально-реабілітаційному центрі. Маю досвід якраз спілкування і консультування, і психокорекції людей, що вживають і наркотичні речовини, і алкоголь. Останнім часом проводжу дуже багато різних семінарів, тренінгів щодо цієї теми. І, звичайно, моя улюблена тема – це консультування людей, що вживають психоактивні речовини, бо саме з консультуванням я більш за все проводжу часу. Тому я маю надію, що цей вебінар буде для вас цікавий, і та інформація, яку я буду вам надавати, вона знадобиться вам у практичній роботі. Мета цього нашого вебінару – це розвиток професійної компетентності учасників галузі профілактики вживання психоактивних речовин. Задача – підвищити рівень навичок консультування людей, що вживають психоактивні речовини. Основні наші теми. Основні теми – це структура профілактичних дій, тому що саме консультування, воно відноситься до системи профілактичних дій, про це трошки нижче, пізніше. Ми поговоримо про специфічні особливості людей, що вживають наркотичні речовини. Ми зупинимося на хибних уявленнях спеціалістів щодо консультування. Я розкажу вам, про що таке скринінг. Надам загальні уявлення про короткострокове втручання, етапи та елементи. Розкажу про принципи консультування, правила безпеки консультанта і про деякі бар'єри у спілкуванні та шляхи їх подолання. Маю надію, що це буде для вас такою практичним таким вебінаром, який допоможе вам у практичній роботі. У своєму вебінарі я буду користуватися таким терміном – консультування. Зразу хочу попередити про те, що я не буду торкатися теми психотерапії, і я не буду торкатися теми психокорекції. І також не буду торкатися теми реабілітації, тому що це інша трошки тема. А якраз тема мого вебінару, вона пов'язана саме з консультуванням. Тобто це як сукупність певних прийомів та способів, які спрямовані на надання допомоги клієнту в розв'язанні проблем, пов'язаних з вживанням психоактивних речовин та прийнятті життєво важливих рішень щодо покращення свого здоров'я. Тобто ми зупинимося саме на питаннях консультування. І, до речі, хочу сказати, що якщо, наприклад, психотерапію в Україні можуть займатися тільки лікарі на сьогоднішній день, це така прерогатива лікарів, то якраз консультування, йому можна навчитися і соціальним працівникам, і консультантам, і тим людям, які не мають відношення ніякого до психології. І ці люди можуть стати, до речі, дуже класними консультантами і надавати дуже таку ефективну допомогу. Хочу звернути вашу увагу на цей слайд, тому що він відображує структуру дій щодо людей, що вживають наркотичні речовини. Мені дуже подобається ця діарама, цей трикутник. Ну, тут він трошки не трикутник, але взагалі це трикутник, основа якого можна так зобразити, це люди, які не вживають психоактивні речовини. Ну, тут не можна так точно сказати, скільки це процентів, але я його зобразила таким чином, позначила блакитним кольором. Це люди, які не вживають взагалі психоактивних речовин. Це можуть бути діти, підлітки, дорослі, які з певних причин не вживають психоактивні речовини. Тобто, якщо ми кажемо про профілактику, профілактика як система заходів
на попередження, яка включає в себе заходи, направлені на попередження розвитку хвороби, а саме залежності від психоактивних речовин, то якраз на цю групу людей, на тих людей, що не вживають психоактивні речовини, направлені методи первинної профілактики, а саме освітня робота, різні лекції, семінари, тренінги навичок, тренінги для батьків, вчителів. Основна мета цих заходів – це збереження здоров'я, підвищення мотивації до збереження здоров'я. Тобто всі ці заходи направлені на те, щоб людина не починала вживати наркотичні речовини. Якщо ми бачимо середню частину піраміди цієї, позначену жовтим кольором, ми умовно можемо туди занести тих саме людей, які вживають психоактивні речовини, але не маючи ознак залежності. Зразу хочу сказати про те, що дуже цікавим є таке питання, яке я задаю, наприклад, на своїх семінарах. Дуже часто мені кажуть про те, що а хіба ж є такі люди, що вживають психоактивні речовини і не мають ознак залежності? Мабуть, всі люди, що вживають психоактивні речовини, вони мають залежність, але очевидним є факт того, що багато людей вживають легальні психоактивні речовини, це алкоголь, тютюн, це по-перше. По-друге, є ціла низка хвороб чи якихось втручань медичних, які вимагають призначення навіть наркотичних речовин, і люди після цього не стають залежними. Крім того, люди ходять до лікарів, до стоматологів, там використовуються певні лікарські засоби. Тобто, в принципі, можна і сюди ж треба додати каву і чай. Тобто, є люди, які вживають психоактивні речовини без ознак залежності. І якраз на цих людей направлені заходи вторинної профілактики, які включають, мета яких якраз виявлення проблеми і допомога у вирішенні цієї проблеми. Тобто до структури цих дій ми включаємо раннє виявлення проблеми, скринінг і ці саме короткострокові втручання, про які сьогодні буде йти мова, які направлені на зниження ризику вживання та на відмову. А також це мотиваційне консультування, якого я торкнусь тільки так поверхнево, тому що це не тема цього вебінару. Але щоб ви знали просто, що це ті дії, які включаються в систему профілактичних дій вторинної профілактики. І якщо ми подивимося на цю вершину цього трикутника, яка замальована червоним кольором, то ми побачимо якраз ту кількість людей. За деякими даними, це від 5,5% до 10%. Це саме ті люди, що мають ознаки залежності, яких ми можемо віднести до людей вже хворих. І якраз на цю групу людей направлені методи вторинної профілактики, третинної профілактики. І це система лікувально-реабілітаційних заходів, які якраз направлені на людей, що хворіють. Тобто це лікування, це реабілітація, це програми зниження шкоди. Якщо ми подивимося на наступний слайд, а наступний слайд – це слайд, який я сфотографувала з одного вебінару, який недавно проходила. Якраз Американський інститут здоров'я, пов'язаний з якраз проблемою вживання психоактивних речовин, визначив, що насправді, якщо ми маємо справу з підлітками, то ситуація виглядає навіть трошки іншою, ніж попередній слайд. Тобто якраз кількість людей, яка не вживає психоактивні речовини, вона позначена тут блакитним кольором, які повідомляли, що вони не вживають за останній рік. Це блакитна частина. Далі ми бачимо таку зелену салатну частину – це люди, які вживають нерегулярно речовини. Ось. І далі зверху є трикутничок, і там декілька кольорів. Від жовтого, темно-червоного, і це якраз ті люди, цей трикутничок, він вказує на ступінь ризику, тобто від помірного, середнього
і тяжкого. Тобто тут ми маємо справу якраз з тими підлітками, які вживають психоактивні речовини різні, наркотичні речовини, вже з певним ступенем ризику та шкоди. Якщо ми подивимося на цей слайд, то ми побачимо, що якраз люди, які клієнти, які будуть попадати нам, будуть приходити до нас на консультації, які будуть звертатися по допомогу, якраз які зживають наркотичні речовини, це переважно люди молодого віку. Тобто, за оцінкою, знову ж таки, спеціалістів із Сполучених Штатів, це приблизно 81%, це підлітки 12-17 років, тому що ми знаємо, що саме у цьому віці відбуваються перші спроби. Саме у цьому віці відбуваються якраз залучення підлітків до вживання, відбувається якраз спілкування для підлітків дуже важливе спілкування, і тут відбувається якраз, можливо, навіть і полінаркоманія, тобто вживання декількох речовин, тому що це вік, коли людина багато експериментує. Докладніше про підлітків я буду розказувати на своєму вебінару, присвяченому підліткам. Це буде через один вебінар, тому, будь ласка, запрошую. І частина людей – це будуть люди до 30 років, ну і значно старші. Зі своєї практики хочу сказати, що це дійсно є так. І більшість людей, які звертаються саме, які використовують різні психоактивні речовини, в тому числі і наркотичні, це переважно дійсно молоді люди. І це дійсно десь до 30 років, мабуть, там плюс-мінус там 2 роки. Дуже рідко звертаються люди, які вже мають там 40 чи 45 років, це переважно, звичайно, звертаються, але це переважно проблеми з алкоголем. А щодо наркотичних речовин, то це вік десь 19-21 рік, це такий основний. Головними задачами перед спеціалістами, які працюють взагалі з молоддю, остають такі. Це виявити зловживання психотропними речовинами, провести певні запобіжні заходи втручання щодо ризиків, пов'язаних з вживанням. Це направлення підлітка з психічними розладами та можливою схильністю до суїциду, що може бути пов'язано з вживанням наркотиків, для надання йому психіатричної екстреної допомоги. Треба розуміти, що іноді, наприклад, звертаються батьки дітей, які скаржаться на те, що у дитини є якийсь депресивний поганий настрій, що вони запідозрюють, що в неї є депресія. Вони кажуть про те, що дитина залишає якісь там листи, де пише про те, що вона хоче піти з життя. Вони відкривають вайбери, відкривають їхні якісь контакти, читають про те, що дитина не хоче жити. І дійсно іноді я не можу сказати, що це у всіх випадках, тому що рівень діагностики депресивних розладів досить низький в шкільному середовищі, але у деяких випадках це дійсно пов'язано з вживанням психоактивних речовин, таких як марихуана, таких як солі. Тобто, коли дитина познає має такий негативний досвід. Чи, наприклад, вона боїться, що про це дізнаються, чи вона завинила комусь якусь суму грошей, то вона відчуває таке занепокоєння, стан її дуже стає пригніченим, і це може призвести до таких суїцидальних навіть думок. Тобто це інформування, теж це задача певна, якщо ми бачимо, що дитина вживає наркотичні речовини. І, звичайно, це перенаправлення підлітка в різні органи захисту дітей, інші служби. І тут я хочу зразу наголосити про те, що якщо ви займаєтесь консультуванням, чи будете займатися консультуванням людей, які приймають наркотичні речовини, то ви маєте мати у своєму кабінеті чи в своїй організації певний перелік тих сервісних організацій, які надають допомогу. Тобто це повинні бути, по-перше, лікувальні установи, які надають допомогу. Це мають бути контакти соціальних служб, які можна долучити до допомоги цій дитині.
І, звичайно, у вас має бути телефон поліції, і ви маєте контактувати і знати контакти всіх цих служб на випадок того, якщо вам потрібно буде цю дитину перенаправити відносно того, яку інформацію ви отримаєте з свого обстеження, своєї розмови, своєї консультації. Я розумію, що, можливо, зараз мене слухають ті, які не є лікарями, хоча є багато даних відносно того, які речовини зараз є і які використовуються, але я дозволю собі нагадати перелік тих речовин, які здатні викликати залежність. Перш за все, це стимулятори, ну, можна сказати, що і на першому місці можна і опіати поставити, але це не суть важливо. Це стимулятори: кокаїн, амфетамін, метамфетамін, екстазі, мефедрон. Це депресанти. До депресантної дії відноситься алкоголь, хоча здається деяким, що навпаки, але насправді він є депресантом. І у людини, яка не має проблем з алкоголем, алкоголь насправді викликає таку депресивну дію, таку нормальну депресивну дію. Це опіати. До цієї групи відноситься багато речовин. Вони тут перераховані далеко не всі, але найбільш відомі – це екстракт маку чи ширка, як такий сленгова назва. Це метадон, це героїн, морфін, це транквілізатори, які призначаються лікарем, це снодійні, тобто це депресанти. Також є група канабіноїдів. Вважається, що на сьогоднішній день в Україні це найбільш розповсюджена група, найбільш розповсюджені наркотичні речовини, які якраз використовуються підлітками, молодими людьми. Ну, за даними поліції, якраз найбільше всього і вилучається канабіноїдів при якихось розшукових діях. Також ми сюди до цих речовин відносяться синтетичні наркотики, які викликають сильну психологічну залежність і кажуть, що солі викликають фізичну залежність. Спайси, які до складу яких входить синтетичний тетрагідроканабінол, тобто синтетичний канабіс, і також це тютюн, тому що це досить така речовина легальна, яка дуже сильно викликає залежність. І галюциногени, на думку деяких лікарів, це теж речовина, яка може викликати психологічну залежність. Якщо ми кажемо про підлітків, то, звичайно, ми на сьогоднішній день певною мірою маємо справу з тими, хто вживає марихуану, з тими, хто вживає алкоголь, тому що все якраз про алкоголь ми будемо казати в наступному вебінарі. Це ті, що вживають синтетичні наркотичні речовини, зараз розповсюджуються, все більш розповсюджуються солі. І, звичайно, це спайси. Спайси, ну, про тютюн теж ми в цьому вебінарі не говоримо, але це теж є проблемою. Але якщо ми кажемо про саме наркотичні речовини, то оті речовини, що я перерахувала, вони дійсно якраз більш за все є найбільш розповсюдженими. І якраз якщо є звертання саме з проблемою вживання наркотичних речовин, то якраз саме ці речовини, про ці речовини саме йдеться. З якими ж клієнтами ми зустрічаємося? Ну, я скажу так, що ми, звичайно, маємо справу, якщо повернутися до слайду, того слайду, який американський, я його так називаю, то це, звичайно, оця зелена частина. Зелена і частково верхня частина. Тобто це ті, що не мають ознак залежності, тобто вони є такими експериментаторами, тобто вони речовини не використовують систематично, не використовують регулярно, і вони не мають ознак залежності. І друга група – це люди, що вживають психоактивні речовини і вже мають ознаки залежності, чи психологічної, чи фізичної. І дозволю собі теж нагадати для тих людей, які не є лікарями, про те, що таке психологічно-фізична залежність. Загалом психологічною залежністю можна назвати непереборне бажання вживати наркотики,
це думки, це постійне бажання, воно його не можна ніяк нічим не себе переключити, тобто людина постійно думає тільки про те, щоб вжити наркотичні речовини задля певних ефектів. І фізична залежність – це розглядається він як стан адаптації, який виражається в порушеннях роботи організму. В принципі, це хворобливий стан для людини, і пов'язаний він чи з припиненням, чи з перериванням вживання наркотичних речовин. Переважно він пов'язаний з дією саме наркотичної речовини на мозок. І, звичайно, в залежності від речовини цей стан може проявлятися по-різному, але ми кажемо про те, що це може бути якраз особливостю тих людей, що приходять до нас. Критеріями залежності від наркотичних речовин є декілька. Я розумію, що слухають мене переважно не лікарі, а це, мабуть, психологи, мабуть, соціальні працівники чи консультанти. Я вважаю, що ці критерії мають знати ті, які працюють з цією категорією людей, для того, щоб, в принципі, визначати хоча б з того, що ви зараз почуєте, побачите, наскільки людина є залежною. Але зразу хочу попередити про те, що будь-які спроби постановки діагнозу чи визначення, що є людина хворою, ви робити цього не можете. Це переважно і тільки, не тільки переважно, а це справа тільки лікаря. І саме лікар може визначати якраз хворобу, чи є хвороба, чи нема хвороби, і призначати лікування. Характерними ознаками синдрому залежності є такі, так? Сильне бажання, почуття непереборної тяги до прийому психоактивної речовини. Це те, про що ми тільки що казали, це те, якраз, що ми кажемо про психологічну залежність. Це порушена здатність контролювати поведінку, пов'язану з прийомом психоактивної речовини. Це поява абстинентного стану відміни. Це ознака толерантності до дії психоактивної речовини, яка проявляється в тому, що людина збільшує кількість речовини для досягнення ефекту, тому що та кількість, з якої вона починала, вона вже не діє. Це всеохоплення вживанням психоактивної речовини, яка проявляється в тому, що заради прийому людина повністю, частково відмовляється там від навчання, від своїх друзів, від якихось певних своїх інтересів, хобів, і витрачає дуже багато часу на придбання речовини, на те, щоб відновитися після її прийому, тому що багато речовин діють таким чином, що людина може на певний час вийти з строю, тобто вона перестає нормально спати, функціонувати, в неї знижується продуктивність. Ну і також вживання психоактивних речовин, яке йде всупереч вже наявним ознакам шкідливих наслідків, чи для роботи, чи для навчання, чи для організму. Тобто таким чином ми бачимо, що є певні критерії, які можуть вказувати на наявні залежності. Але ще раз попереджаю про те, що якщо ви помітили такі особливості, про які ви тільки що почули і прочитали, то, звичайно, ви маєте зразу розуміти, що вам потрібно буде цю людину направити на консультацію до спеціаліста, саме до лікаря, психіатра чи нарколога. Продовжуємо тоді. Я вибачаюсь дуже за технічні такі моменти. Особливості клієнтів, які звертаються до нас, це вони мають переважно такі особливості. Це медичні і соціально-психологічні. Якщо ми кажемо про медичні особливості, то це може бути стан сп'яніння, це може бути стан відмови від наркотичних речовин, наявність супутніх проблем з настроєм, депресія, тривожні розлади, скарги на соматичні проблеми, наявні хвороби.
Я хотіла сказати про те, що це майже початок. Початок, тобто я вже не буду повертатися назад, тому що в мене трошки з часом. Це початок, майже початок вебінару. Особливості клієнтів, я тільки хочу звернути вашу увагу на один слайд, я повернуся назад. Це оцей слайд, це саме як розподіляються підлітки за тим, як вони вживають психоактивні речовини. Блакитний колір – це вони не вживають, не мають проблем з вживанням. Зелений колір – це нерегулярне вживання. І оцей верхня частина цього трикутника – це підлітки, що вживають з різним ступенем ризику. І саме ці підлітки, вони до нас потрапляють на консультацію. Відносно соціально-психологічних моментів, то підлітки можуть, чи молоді люди можуть приходити до нас з різним настроєм. Це можуть бути різні проблеми з настроєм, включаючи агресивність, і вони навпаки можуть бути дуже замкнуті, вони можуть плакати, вони можуть мати супутні якісь скарги на те, що вони не їли, не мали де переночувати, в них можуть бути наявні борги, наявні правопорушення. Тобто це досить, я хочу сказати, складна така категорія людей, які приходять до нас на консультацію. Також хочу зауважити, що якщо ми кажемо про медичні особливості, забігаючи трошки допереду, я хочу сказати, що це люди, які можуть мати хвороби, вони можуть мати і туберкульоз, та інші хвороби. Вони можуть бути в стані, ну, бути достатньо погано виглядати, зовнішній вигляд можуть мати досить неохайний. Також вони можуть бути травмовані і мати якісь синяки під очима. Тобто це складна група людей, які потрапляють до нас на консультацію. І, до речі, хочу сказати, що вони можуть саме прийти з цими проблемами, тобто з проблемами травм, з проблемами якихось супутніх розладів, тривожних чи депресивних. Тобто вони можуть не звертатися до нас саме з питань вживання. І якраз наша задача цих людей знайти зв'язок між проблемою вживання і з тими проблемами наявними, з якими вони звертаються, і надати відповідну допомогу. Основні ознаки вживання, тут чомусь такий маленький слайд вийшов, також це інформація, перш за все, для тих, хто зовсім не стикався з цією проблемою вживання психоактивних речовин. Хочу сказати про те, що і цих ознак досить багато, але основні ознаки, на які б хотілося звернути увагу, це відноситься до того, що ми бачимо шкіру, вона може бути блідою, вона може бути вкрита якимись виразками чи подразненнями. Ми звертаємо увагу на зіниці, вони можуть бути чи звужені, чи дуже розширені, на колір склер, якщо вони червоні, теж ми на це звертаємо увагу. Також, якщо ми кажемо про те, що людина може прийти у стані сп'яніння, то дійсно ми звертаємо увагу тоді на таку безпричинну, можливо, млявість, чи безпричинну якусь веселість, збудженість, можливо, якусь ейфорію, неконтрольовані якісь рухи чи якісь змінену координацію, коли людина похитується, не може стояти, і чи навіть коли вона сидить, вона не відчуває рівноваги. Тобто це великий перелік цих характеристик, це можуть бути, звичайно, якісь опосередковані скарги чи зауваження з боку батьків чи вчителів про те, що, наприклад, дитина на уроці чи під час занять постійно спить, чи вона випадково втрачає свідомість, наприклад, там посеред дня,
і це невідомо, з чим пов'язано. Тобто на всі оці речі я раджу вам звертати увагу, і, звичайно, вони дуже добре, ці ознаки, описані в інтернеті. Ви можете до того звернутися, в тому числі і до інтернету. Наступний слайд вам покажуть якраз ті особливості очей, які дійсно бувають у людей, які вживають наркотичні речовини. Хочу сказати, що це слайд з інтернету, ви можете знайти схожі. От я його сюди помістила для того, щоб все-таки трошки ви мали уявлення про те, що коли людина знаходиться під дією наркотичної речовини опіатів, в неї буде звужена зіниця, як зверху зліва. Якщо це психостимулятори, вона буде розширена. От, розширена зіниця. І при стані сп'яніння канабіноїдами очі можуть бути червоні. Також червоні очі я помічала у тих, хто палить і вживає насвай. Це вироби з тютюну. І, ну, звичайно, якщо людина в цей час не простужена, якщо в неї нема, наприклад, якоїсь ОРВ, то дійсно це якісь такі речі, які можуть опосередковано вказувати на те, що людина вживає психоактивні речовини. Але хочу наголосити, що в будь-якому разі саме дослідження, саме висновок щодо того, є людина залежною чи ні, саме чи є вона хвора чи ні, тільки може надавати лікар. Тобто ви можете це допускати, звичайно, якщо людина вам це в цьому признається, то це вже дуже добре. Але якщо ви не маєте таких підтверджень від неї і не маєте, наприклад, даних того ж снайпера, то ви не можете вказувати на те, що людина вживає наркотичні речовини. Трошки буквально пару слів відносно того, що вказує на ознаки абстиненції чи відмови. До вас теж можуть потрапляти такі люди, це можуть бути люди, які вживали алкоголь, вони можуть бути у стані абстиненції, чи люди, які вживали опіоїди, вони можуть бути у стані відмови. Тобто на сьогоднішній день вказують про те, що лікарі вказують, і вчені кажуть про те, що є дані, що свідчать про те, що солі, які зараз дуже розповсюджені серед молоді, вони теж можуть викликати симптоми фізичної залежності. Тому дійсно треба звертати увагу на такі, на почуття, на скарги на почуття дискомфорту, на безсоння, на головний біль, на підвищену дратівливість, пітливість, скарги на відсутність апетиту, гедонію, на відсутність задоволення від будь-чого, почуття провини, скарги на свербіння шкіри, що може вказувати на те, що людина певний час якийсь там вживала, наприклад, той же канабіс. Є такі дані, що викликає відміна такі симптоми. Для певних речовин це може бути підвищений тремор, так як, наприклад, для алкоголю, скарги на тошноту чи стан немотивованої тривоги чи паніки. Ще раз хочу підкреслити, що люди, що звертаються, наприклад, до соціальних працівників, до психологів, наприклад, професійно-технічних училищ, я бачу, тут є учасники, наприклад, до медсестер у школах, до навчбових закладів, медсестер учбових закладів, і просто до консультантів, які працюють, наприклад, в громадських організаціях, люди можуть звертатися з опосередкованими проблемами, пов'язаними, наприклад, там з конфліктом з законом, з проблемами з батьками. І тільки під час розмови ми можемо знайти певну, дізнатися і отримати певну інформацію відносно вживання психоактивних речовин, саме наркотиків. Задача консультування, по-перше, створити сприятливі умови для проведення бесіди, для того, щоб клієнт прийняв усвідомлене рішення щодо вживання. Це допомога у визначенні саме проблеми, це емоційна підтримка, це підтримка власних якихось рішень клієнта, коли він чи вирішує скоротити вживання, чи вирішує
відмовитися від якоїсь речовини, що він вживав. І це дуже, ну, це звичайно, це надавання інформації, надавання порад, рекомендацій, мотивування на здоровий спосіб життя і підтримка його в якихось змінах, якщо він вирішить змінюватися. Зараз хочу розглянути певні хибні чи недостатньо, я б сказала, недостатньо правдиві уявлення фахівців щодо залежності. В цьому сенсі я хочу зразу привести приклад, приклад консультування, який був нещодавно в мене пов'язаний якраз з темою вживання психоактивних речовин. І цю ситуацію ми розбирали на, якраз на школі консультантів. Це консультування підлітка, якому 15 років, щодо вживання марихуани. Так ось, якщо ми подивимося на цей слайд, то перше таке уявлення консультанта може бути, чи психолога, що нема сенсу говорити з людиною, яка не вважає себе наркоманом. Ну, по-перше, якщо ми, наприклад, візьмемо цю ситуацію з консультуванням підлітка, який вживає 15 років марихуану, трошки про нього розкажу. Це студент коледжу, він вживає марихуану епізодично з своїми друзями, і взагалі він почав вживати цю марихуану після розлучення батьків. В нього склалися дуже недружні, я б сказала, дуже погані стосунки з бойфрендом мами. І, в принципі, ну, ось така ситуація. Тобто вживання марихуани відбувається в нього десь один чи два рази на місяць, чи там на два місяці. І тут, по-перше, виникає питання, чи є він наркоманом. Тому що якраз психолог, який його консультував, який направив до мене, колега, він якраз мені сказав от саме таку фразу, що чого я буду з ним, про що я буду з ним взагалі говорити, якщо він себе не вважає наркоманом. І дійсно я вважаю, що це дуже велика проблема якраз для фахівців, які стикаються з проблемою якраз консультування людей, що вживають психоактивні речовини. Це уявлення про те, що всі ті, хто вживають, вони вже наркомани. І з цим я постійно борюся, я постійно з цим відносно цього веду такі великі дискусії, і ми це обговорюємо, тому що ця людина, вона не є наркоманом, вона є просто людиною, що вживає психоактивні речовини. Ну, так ми бачимо далі. Людина, що прийшла на консультацію, завжди буде брехати. Це така впевненість, що людина ніколи не буде казати правду. Чому це неправдиве твердження, тому що насправді, якщо створити атмосферу довіри, якщо, в принципі, до себе розположити молоду людину, вона буде казати вам правду і буде надавати ту інформацію, яка є істина. Також, ви бачите, тут треба будь-що домогтися позитивної відповіді щодо вживання. Ну, насправді, якщо перший пункт у нас пройдений, якщо є атмосфера довіри, то людина буде вам розказувати про себе, буде ділитися тою інформацією, яка є, і, в принципі, буде давати достовірну інформацію. Дуже прикро, коли деякі консультанти будь-що вважають, що вони повинні починати з власного досвіду і розказують про те, як вони вживали, і що вони вживали, як вони, і коли вони, де вони там лікувалися, і де вони проходили реабілітацію. Звернусь знову до ситуації, з якої я почала. Тобто той же хлопець, 15 років, про того ж хлопця йде мова. Значить, мама, коли довідалась про те, що він вживає марихуану, вона розказала своєму цьому бойфренду про те, що її син, мабуть, вже є наркоманом, так вона сказала. І цей бойфренд, він нічого кращого не вирішив, як з першого ліпшого стовпу зірвав об'яву, де було написано, що лікування наркозалежних, там безкоштовні консультації і так далі. І він подзвонив у цей центр і викликав звідтіля людину, яка приїхала. Як він сказав, треба було, щоб цього хлопця налякати добре. Він приїхав, він на своєму жаргоні дуже
так, красноречиво, дуже так, розказував про те, як він вживав наркотичні речовини, що він вживав, де він вживав, як він дійшов до такого стану, потім про те, як він реабілітувався, ну і так далі. Це дуже супроводжувалося, як каже мені мама, матом-перематом, тобто жаргон був такий відповідний, після чого хлопець закрився, от, і не спілкувався ні з мамою, ні з цим бойфрендом, і, мабуть, якби не втрутилась його родичка-лікар, яка, в принципі, і була, його направила до психолога, який потім до мене направив, мабуть, він би вже був, мабуть, вже в реабілітаційному центрі, тому що цей його цей бойфренд мамин сказав, що якщо я щось ще помічу, чи мені мама скаже, то ти будеш в цьому сидіти в реабцентрі півроку і звідтіля не вийдеш. Тобто, дійсно, ця позиція мені дуже не пасує, і я вважаю, що це недопустимо, просто таке консультування, я не знаю, як це назвати, але я знаю, що багато реабілітаційних центрів це використовують. І якраз моя робота якраз з консультантами доводить це, що це є правда, що дуже часто виїздять на такі консультації такі вже прожжені люди, які мають кілька таких ходок у реабілітаційні центри. І вони мають з точки зору так цих родичів чи батька-матері налякати цю дитину. І робиться такий висновок, що саме якщо ми налякаємо, то дійсно він перестане це робити. Хочу вам сказати про те, що хлопець дуже був ображений. По-перше, був дуже ображений. По-друге, це на нього справило таке дуже таке таку шокуючу дію, але не в тому сенсі, в якому хотіла мама. Він дуже образився на маму, образився на цього чоловіка і. В принципі, стосунки в них ще стали ще набагато гірші. От. Тому, звичайно, треба завжди думати про те, які перші повинні бути кроки відносно людини, що вживає психоактивні речовини. І я вважаю недопустимим саме заохочувати отакі види втручань, про які я тільки що, тільки що розказувала, тому що вони насправді призводять до негативних наслідків. Тут ви бачите також позицію відносно того, що консультант вважає, що саме після його бесіди клієнт має змінюватись, що насправді це дуже рідко буває, правда, насправді так. Але ж багато досліджень, які проводились у Сполучених Штатах Америки і у Європі, вони підтверджують, що іноді 5-хвилинна бесіда з клієнтом, якщо вона проведена навченим спеціалістом, вона може призвести до того, що людина вирішує змінити свої звички щодо вживання психоактивних речовин і чи відмовляється, чи знижує вживання. Ну, принципи консультування, вони, мабуть, я нічого нового тут вам не скажу, тому що це такі загальні принципи, які можна використовувати, і я радила б використовувати взагалі при консультуванні і щодо психоактивних речовин, і щодо всього іншого. З чого ж варто починати консультацію? Дуже часто мене запитують і мої колеги-психологи, і консультанти, яких я навчаю. Ну, я кажу про те, що перш за все треба створити атмосферу довіри, і, в принципі, щоб людина почувалася себе комфортно, щоб вона могла відповісти вам на ті питання, які є, які ви будете задавати для того, щоб визначити все-таки, що вона вживає, як вона вживає і той ступінь ризику. Оцінку проблем щодо вживання називають скринінг. Він існує у відносно будь-якої хвороби, будь-якого захворювання. Я розумію, що переважна більшість слухачів – це не лікарі, але ж варто знати про те, що таких скринінгових методик чи тестів існує досталь, їх дуже багато. Є ті, що адаптовані в нас, є ті, що не адаптовані. В медичні протоколи входять певні скринінгові методики, які були вже визнані в Україні. Я знайшла такий опитувальник для оцінки зловживання психоактивними речовинами у підлітків, в одному методичному посібнику для практичних психологів. Тобто
я думаю, що якщо він там є, то, в принципі, я думаю, що ним можуть користуватися, ну, по крайній мірі, ті, які, ну, це психологи, там, соціальні педагоги, ну, працівники сфери освіти, це точно, якщо це методичний посібник. Тобто це певна 9 питань, на кожне питання людина може відповісти, чи так, чи ні. Так, чи це 0 балів, ні, це, ні, це 0 балів, так, це 1 бал. І загальна кількість балів 5 чи більше, воно ствердно може бути таким додатковим джерелом інформації щодо того, що людина може мати певний ризик чи певні проблеми, пов'язані з вживанням. Але хочу ще раз підкреслити, в будь-якому разі це остаточні висновки має робити лікар. Результати скринінгу, вони дають можливість спеціалістам оцінити вплив наркотиків на життя та здоров'я клієнта, допомагають визначити необхідність того втручання, яке необхідно, чи достатньо, наприклад, короткострокового втручання і там мотиваційної, наприклад, бесіди, чи необхідно цього клієнта направити на спеціалізоване якесь лікування чи до консультації психіатра, надати, щоб психіатр йому надав консультацію чи лікар-нарколог. І це дійсно аргументи, певні аргументи, які є для того, щоб людина все-таки прийняла певне рішення відносно того, що їй потрібно змінюватися. Тому що якраз якщо немає ніяких об'єктивних даних, то іноді дуже важко почати взагалі цю розмову про те, що ну, це є певний ризик. Перед тим, як питати про наркотики, як я вже казала, дуже важливо саме створити певну атмосферу довіри. І хочу сказати про те, що має бути якийсь ступ. Коли ми розмовляли з цим хлопцем, про якого я згадувала, 15-річний, я почала розмову про те, щоб він трошки розказав про себе. Я спитала його, чи подобається йому навчатися у цьому коледжі. Спитала його про те, хто допоміг йому обрати цей саме коледж, чому саме цей коледж, що в ньому подобається, що ні, що він взагалі хоче ну, далі робити, і чи подобається йому ця професія. І тільки потім я задала йому питання, і я дуже раджу вам теж задавати це питання відносно того, чи можемо ми поговорити про вживання психоактивних речовин. Результати скринінгу та особливості втручань. Хочу звернути увагу вас на ці два стовпчика. Може бути так, що людина, що звернулася до нас, наприклад, ну, в даному випадку частково це той випадок, про який я кажу. Тобто тут основною проблемою є саме відносини між батьками, відносини між хлопцем та цим бойфрендом мами. Це була основна проблема. Дійсно, ну, хлопець після розмови він вирішив, що він все-таки відмовиться від цих друзів, від своїх на певний час, спробує якось там займатися більше спортом. Але справа в тому, що іноді буває так, що дійсно проблема наркотичних речовин не є проблемою, є проблема якась інша у спілкуванні, у стосунках, це може бути конфлікт. І тоді ми надаємо позитивну оцінку, пропонуємо інформацію, щоб підтримувати це утримання від вживання і низький ризик вживання. Якщо ж ми ідентифікували, що людина дійсно вживає психоактивні речовини, і це наносить певну шкоду її здоров'ю, здоров'ю оточуючих, і може мати певні проблеми надалі, чи є ризик розвитку залежності, у цьому випадку ми проводимо короткострокове втручання, тобто надаємо певні поради по відношенню чи зниженню ризику, чи припиненню вживання. І якщо є вже ми ідентифікували залежність, чи в нас є таке припущення, що людина вже має залежність, вона розказує дуже так кольорово про свої, там, як вона вживає ці психоактивні речовини, про те, що вона дійсно постійно про це думає, що вона витрачає багато часу на це, чи вона має певні вже ознаки залежності, вона мала вже певні
навіть досвід і лікування, і реабілітації, то в такому випадку ми консультуємо щодо потреб у спеціальному лікуванні, направляємо до лікаря, до лікувальної установи, тобто туди, куди, де людина може отримати вже спеціалізоване лікування і підтримку. Хочу звернути вашу увагу на ці два стовпчика. З лівої сторони це питання, які приклади питань, які можна задавати клієнту. З правої сторони це такі ж кроки, певні кроки. Як я вже сказала, дуже важливо питати дозвіл на обговорення цієї теми. До речі, це в нас взагалі не прийнято, тобто спеціалісти вважають, що вони мають вже так по умолчанню право це обговорювати, а у всіх керівництвах англомовних, по крайній мірі, я інших не маю можливості читати, там обов'язково стає питання відносно дозволу. Я вам хочу сказати, що, в принципі, людина погоджується на розмову цю, особливо в тому випадку, коли вона вже розуміє, що від цього є якісь проблеми. Далі йде збір інформації, оцінка. Тобто ви питаєте, як часто вона це робить, що вона приймає, як часто, при яких обставинах. Ви можете запитати, чи приносило вам якусь шкоду, чи якось шкодило, наприклад, для вашого здоров'я. Іноді, до речі, відносно здоров'я, наприклад, якщо людина вживає амфетаміни, вона нічого вам не скаже. Вона, наприклад, буде казати про те, що все у мене все хорошо. Тобто я нічого не хочу змінювати, тому що в мене все хорошо. Але коли поглибитись трошки у ці питання і задавати правильні відповіді, то можна задати питання відносно того, а все-таки що не так дуже хорошо. Тобто ти бачиш зараз тобі проблеми там з батьком чи з матір'ю, і іноді якраз ці проблеми, там проблеми з навчанням бувають, проблеми з здачею сесії. Це якраз та шкода, яка, в принципі, на яку треба звертати увагу. І тут, в принципі, ми можемо казати, що якщо ми це виділили, то вже це є велика наша заслуга. І дуже важливо якраз звертати увагу за навіть найменше занепокоєння, яке висловлює людина щодо, наприклад, тих проблем, тих наявних проблем, які є. І обов'язково у кінці цього скринінгу, чи цієї оцінки, чи розмови про вживання, якщо, наприклад, ми не кажемо, що це скринінг, такий медичний скринінг, то просто розмова, да? Тобто наше опитування. Обов'язково у кінці, якщо ми давали опитник, це дуже корисно буде, а якщо не давали, якщо просто розпитувала, задати питання, що ти думаєш про те, що зараз у нас відбувалося, що ти думаєш і що ви думаєте про ту інформацію, про те, що зараз ви повідомили, чи про результати, які можна надати людині після цього скринінгу. Зовсім маленький слайд. Короткострокові втручання. Це насправді їх назвали чому короткострокові, тому що це такі маленькі консультації, короткі. Вони насправді можуть йти від 5 до 25 хвилин. І вони були опробовані вперше на тих людях, що вживали алкоголь, які вживали тютюн. І вважалося, що навіть 5-хвилинна розмова, яка пов'язана безпосередньо така персоніфікована розмова, яка пов'язана з ризиками, вона може призвести до того, що людина зробить якісь певні висновки і скоротить вживання. Так було відносно куріння. Я, коли приймала участь у тренінгу Всесвітньої організації охорони здоров'я відносно паління, якраз там наводилися якраз такі приклади відносно того, що люди саме кидали палити після короткої розмови з медичним працівником чи соціальним працівником відносно паління. Те ж саме можна сказати про алкоголь і інші психоактивні речовини. Вони корисні для людей, що мають ризик розвитку залежності чи мають досить серйозну шкоду, завдану вже наркотичними речовинами. Вони зазвичай включають таку невеличку освітню сесію, коли ми надаємо інформацію,
і, в принципі, людину відпускаємо. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, короткострокові втручання з традиційними консультаціями, то дуже часто якраз традиційні консультанти, вони очікують у кінці якогось висновку. Тобто, ну що ти тепер будеш робити? Будеш ти це робити чи не будеш ти робити? Кажи мені. На відміну від цього, короткострокові втручання, вони не вимагають такого, знаєте, моментального рішення людини. Тобто це дуже такий складний процес змін. І дуже часто це просто коротка інформація, короткі поради відносно того, що оцей ризик, який вже є, чи припинення, воно може, наприклад, давати якісь позитивні речі, а подовження може мати певні негативні наслідки, і все. І людину відпускають з цим, надаючи там якусь додаткову інформацію. І хочу вам сказати, що іноді такі саме такі розмови, вони впливають більше, ніж такі довгі по півтора, по дві години розмови відносно того, що потрібно ці наркотики кидати, вживати. Ці консультації вважаються ефективними, і вони економічно ефективні, тому що людина, спеціаліст, фахівець витрачає мало часу, ще раз хочу підкреслити, вони тривають від 5 до 25 хвилин. За необхідності вони можуть бути подовжені до 45 хвилин, але це вже може стосуватися, якщо короткострокове втручання, за ним йде так звана мотиваційна консультація, тобто вже працює фахівець саме з мотивацією. Вони можуть застосовуватися не медиками, тому ми саме про них говоримо сьогодні. Можуть застосовуватися тими людьми, хто навчений. На жаль, у нас дуже мало таких проходить навчань, а я вважаю, що саме ці короткі строкові втручання мають сенс проводити якраз і консультанти, і соціальні працівники, і психологи у школах, у коледжах, у професійно-технічних училищах. І вони значно можуть вплинути на рішучість людини змінити свою поведінку. Основні етапи, вони позначені як 5A, тобто ask – спитайте, assess – оцініть, advice – порадьте, assist – допоможіть, arrange – домовтесь. Тобто, в принципі, оці 5 компонентів, вони мають включати оцю короткострокове втручання. І якщо ми подивимося на саме етапи, то вони, в принципі, десь співпадають з цими 5A. Тобто це знайомство, вступ, оцінка проблеми, як ми вже казали, скринінг. Це зворотній зв'язок консультанта обов'язково, тому що дуже важливо, щоб людина розуміла, що ці питання вони не просто так задавалися, а задавалися в контексті саме допомоги по збереженню здоров'я. І далі йдуть поради і надання додаткової інформації у разі потреби. Обов'язково треба представитися, назвати своє ім'я, назвати свій фах, тобто чим ви безпосередньо займаєтесь, тому що іноді якраз ті люди, які до мене приходять, вони кажуть про те, що ми з кимось спілкувалися, але з ким ми не пам'ятаємо, тому що людина себе не назвала раз і не назвала, ким вона працює два. Тобто невідомо, чи то був лікар, чи то був психолог, чи то був нарколог, і хто це, взагалі невідомо, чи священник. Тому що іноді дуже бувають такі цікаві випадки, коли я думаю, що там консультував лікар, насправді там лікаря й близько не було. Тобто це ніякий не лікар, а це, наприклад, священник. І дуже важливо тут окреслити мету зустрічі, що мета зустрічі, по-перше, збереження здоров'я, допомога у вирішенні проблеми для того, щоб людина, в принципі, була згодна на цю бесіду. Для того, щоб все було якось так більш-менш пройшло, дійсно треба звертати увагу на ті навички, про які я буду казати через два вебінари. Це буде вебінар, присвячений навичкам більш подробно, але дійсно це повинні бути навички заохочення до розмови, це повинна бути емпатія, підтримуючий стиль спілкування, перефразування, тобто ми повторюємо за клієнтом, чи я правильно тебе зрозумів, і далі те, що він нам сказав. Це ми активно слухаємо,
І це все те, чому ми навчилися у своїй професійній роботі. Тобто все це буде у користь. Оцінка проблеми чи ті питання, які ми задаємо відносно вживання, воно повинно бути на зрозумілій для клієнта мові. Людина повинна розуміти, що ну, ті терміни, щоб вони були не наукообразні, запитання мають бути трохи нейтральними, навіть трохи співчутливими, і треба зважувати на те, що, наприклад, підлітки, вони інтерпретують дуже часто бесіду щодо вживання як звинувачення, тому треба будь-що уникати осудження, приниження, жорстких якихось аргументів чи переконань. Ну, тут ви бачите приклад, от, чи згодні ви відповісти на декілька запитань щодо вживання амфетамінів. Ну, ви бачите, да, тут такі наведені приклади. У бар'єри у спілкуванні, які можуть виникнути, вони пов'язані загалом з багатьма причинами, але, звичайно, вони пов'язані з індивідуальними психологічними особливостями консультанта та клієнта. Вони пов'язані з рівнем професійної підготовки, з рівнем культури, з різницею у віці. Деякі, наприклад, вважають, що якщо вони вже там не дуже молоді, то їм не дуже варто спілкуватися з молоддю. Хочу вам сказати, що це залежить від рівня професійності. В мене дуже гарно виходить працювати з дітьми і з підлітками. А є молоді мої колеги, яким дуже важко знайти спільну мову, незважаючи на вік. Тобто це залежить, мені здається, від професіоналізму, перш за все. Можливі складності, які виникають. Перше, це може бути позиція клієнта, це не ваше діло. Тобто що я вживаю, як я вживаю, і взагалі я не хочу з вами розмовляти, це не ваше діло. І тут дуже важливо, щоб консультант підкреслив саме, аргументував, для чого йому це потрібно, для чого йому потрібна ця інформація. Тобто він повинен максимально знизити цей ризик сприйняття клієнтом цієї бесіди, як бесіди, яка може спричинити якісь проблеми для клієнта. Звичайно, треба наголошувати на тому, що головна мета – це збереження здоров'я, головна мета – допомога. І позиція буває клієнта, що якщо він скаже правду, це може нашкодити, особливо це стосується дівчат, особливо це стосується жінок, тому що жінки і дівчата, вони дуже вразливі, і тому, звичайно, треба максимально знизити цей страх, тобто завдяки оцій довірливій, спокійній обстановці консультування. Ну, приклад зворотного зв'язка, наприклад, може виглядати наступним чином. Те, що ми зараз робимо, це подивимося на наші відповіді та підсумуємо їх. Які ваші думки чи твої думки згідно цього результату скринінгу? Згідно ваших відповідей, наприклад, там можете сказати, я бачу, що ви іноді відчували себе дещо пригніченим після того, як вживали марихуану. Чи не могли б ви розказати про це більш докладніше? Як на вашу думку, чи може вживання марихуани при певних обставинах вам привнести шкоду? Що ви про це думаєте? Тобто обов'язково зворотній зв'язок, обов'язково. Психологічні причини, бар'єри, які можуть бути, вони, в принципі, не тільки пов'язані з вживанням психоактивних речовин, і єдине, що можна сказати, що психоактивні речовини можуть дійсно впливати на стан людини, яка прийшла на консультацію, але ж загалом це можуть бути це заперечення та опір, це амбівалентність, яка проявляється в тому, що людина знаходиться в такому конфлікті між бажанням продовжити і роздумами чи такими вже вражаючими моментами щодо того, що треба скоротити чи припинити. Вважається, що чим ближче клієнт до того, щоб вирішити змінити поведінку чи там вже ну, перестати вживати, тим ця амбівалентність представлена. Це раціоналізація, коли людина шукає якісь раціональні доводи, чому вона вживає там. Це можуть бути там конфлікти якісь там, чи поганий настрій. Тобто це треба розбиратися, звичайно. Причини виникнення опору взагалі більш за все пов'язані з тим, що клієнти і консультанти, вони
мають різні уявлення про небезпеку та шкоду. От я хотіла б на цьому наголосити. Тобто консультанти мають тенденцію максималізувати небезпеку та шкоду, тобто вважати, що це дуже велика шкода є для людини. А клієнти, вони мають інше розуміння, тобто вони недооцінюють чи мінімізують цю небезпеку і шкоду. З іншого боку, можна сказати, що консультанти і клієнти мають різне розуміння переваг прийому речовин. Причому переваги для клієнтів більші, звичайно, ніж розуміння переваг для консультантів. Ну і також інші моменти, які можуть зустрічатися в плані консультування. Якщо з клієнтом склались довірливі стосунки, він готовий далі говорити про проблему, ви можете перейти до обговорення готовності до змін і можете задати такі питання, чи можете ви подумати про будь-які причини, через які ви могли кинути, наприклад, палити марихуану. І можете запропонувати по шкалі від 0 до 10, якщо 0 – це не готовий взагалі, а 10 – повністю готовий, задати таке питання, наскільки би ви готові вносити зміни до вашого вживання марихуани. І людина, наприклад, оцінює, там, наприклад, 6 балів чи, наприклад, 4 бали. Дуже, дуже цікаво задати таке питання, чому, наприклад, там, не 3 бали, чому не 8. Тобто дуже корисно це для розмови, тому що я вам хочу сказати на власному досвіді, що ці питання подобаються клієнтам, і вони досить цікаво на них відповідають. Коли ми розмовляємо про готовність людини до змін, це взагалі, звичайно, тема мотиваційного консультування, але трошечки просто про мотивацію, що треба враховувати, що людина може бути байдужа до змін, вона може бути готова до якихось змін під впливом зовнішньої мотивації, це, наприклад, батьки, це вчителі, це там успішність, чи ще якісь там кримінальні правопорушення, чи борги. Це може бути внутрішня мотивація, коли людина вважає про те, що вона повинна що зробити, і інтегрована мотивація, яка включає зовнішню і внутрішню. І от якраз мотиваційні техніки, мотиваційне консультування – це якраз допомога клієнта в просуванні до цього рівня мотивації, на що саме направлена ця мотиваційна консультація. Ну і буквально там трошки вам інформації відносно саме процесу змін, для того, щоб ви просто розуміли, що якщо ми кажемо про зміни, то нам треба розуміти, в принципі, на яких стадіях може знаходитися людина. Є така чудова книжка «Мотиваційне консультування», як мотиваційне консультування, як допомогти людям змінюватися, Уільяма Міллера, Стівена Рольніка, дуже її раджу. Там дуже добре описано, гарно описано саме ці мотиваційні техніки. От, і ці стадії незацікавлення, байдужість до поведінки, до своєї поведінки, роздуми, стадія роздумів, стадія приготування до змін, стадія дій, стадія збереження змін, стадія зриву чи рецидиву. І бачимо, що основна мета мотиваційного консультування – допомогти якраз людині пройти від роздумів до подальших дій і стадій змін поведінки. Поради та інформації, вони, звичайно, залежать від особливостей вживання, від виду наркотичної речовини і від віку, статі, психоемоційного стану. І тут дуже важливо, звичайно, якщо ми маємо якусь наркотичну речовину, то, звичайно, ми вже свої поради якось робимо їх персоніфікованими. І, наприклад, якщо це вживання канабісу, ми кажемо про те, що вживання канабісу може порушити короткострокову пам'ять, що знижується здатність концентрувати увагу, складно стежити за подіями. При змішуванні з алкоголем можуть виникнути запаморочення, нудота. І при використанні, наприклад, сильних якихось цих же сосвєтів чи бошок, як вони їх називають, можуть бути короткочасні стани тривоги. Тобто ми це повідомляємо клієнту.
Якщо ми перед нами людина, що вживає психостимулятори, то ми, звичайно, попереджаємо її до того, що споживання цих стимуляторів може призводити до депресії потім, до тривалих стану безсоння. Може бути велика вирогідність розвитку залежності, що може людина втратити працездатність, чи дуже її зменшити працездатність після дії речовини. Ми кажемо про те, що можуть бути серйозні проблеми з серцево-судинною системою, що може бути це причиною дуже таких неприємних моментів в плані головного болю, і існує вирогідність втрати ваги. І ми кажемо про те, що стимулятори категорично протипоказано змішувати з алкоголем. І якщо ми чуємо про те, що людина вживає спайс, ми попереджаємо, звичайно, про те, що це може викликати панічні розлади, галюцинації, розвиток психічних хвороб і різних ситуацій, які можуть спричинити вживання цих речовин для подальшої діяльності, такої як навчання, спілкування і так далі. Тобто кожна ця порада, вона має бути персоніфікованою. Деякі поради, які можна надати людині, яка вже має залежність. Це, по-перше, ви попереджаєте про те, що введення наркотиків в ін'єкціях підсилює шкоду, що наноситься організму. Якщо є ознаки чи інші проблеми залежності, чи інші проблеми, треба перенаправляти для надання допомоги до медичних установ. Також ви можете казати про те, що якщо людина вживає психостимулятори, кокаїн, зростає розвиток психозу. Відносно ін'єкцій – це вже такі консультування на зниження ризику. Ви кажете про те, що людина має використовувати стерильне обладнання. Також ви можете казати про те, що людина має уникати, якщо вона не вживає ін'єкційно, уникати вживання ін'єкцій. І уникати щоденного вживання, щоб не розвивалася залежність. Тобто, ви бачите, що кожна, в принципі, кожна така порада, вона саме і має відношення до певного і наркотику, і до певної людини. Якщо ми консультуємо підлітків, ми дійсно звертаємо увагу на той емоційний відгук, який дає нам підліток. І не можна підштовхувати до якихось змін, і треба дуже розуміти, що взагалі всі проблеми, які пов'язані у підлітків з вживанням, вони насправді асоційовано пов'язані з іншими проблемами, з проблемами, які існують у сім'ї, у родині. От мати на увазі треба те, що консультування людей до 14 років має бути в присутності батьків, повинна бути згода до 16 років. Тобто людина, тобто підліток, який вживає наркотичні речовини чи підозрюється вживанні, якщо це у учбовому загляді, ви маєте викликати батьків. І ви можете відмовити у консультуванні, якщо захворювання в гострій стадії, чи стані сп'яніння, чи хвороба така в гострій стадії, чи є якийсь стан, який пов'язаний з тим, що людина вказує на те, що в неї є якісь галюцинації, чи вона щось бачить, чи чує. Тобто в такому разі, звичайно, ви маєте викликати швидку допомогу чи перенаправити людину до нарколога, до лікаря. Тут я вже казала, що не рекомендується проводити останні сп'яніння. Ще я хочу сказати про правила безпеки, що треба тримати дистанцію, не залишатися наодинці, якщо підліток проявляє агресивність, тому що дійсно агресивність може нашкодити консультанту. І пам'ятати про те, що можливі агресивні дії може провокувати самий консультант. І коли, звичайно, виникає якась небезпека до власного життя, то треба викликати чи інших спеціалістів, чи колег, чи викликати поліцію для того, щоб зарадити, зберегти своє власне життя, тому що іноді я була в такій ситуації одного разу, коли до мене привели одного підлітка, який вживав амфетаміни, він був дуже агресивний.
він кинув стільця в бік адміністратора нашого, тобто це було, ну, насправді дуже жахливо, і була ситуація, коли дуже добре було, що я була на певній від нього відстані. Ну, тут короткий алгоритм допомоги на прийомі підліток 15 років вживає з друзями марихуану. Перше, визначити частоту вживання, види ризикових обставин, в яких відбувається вживання. Це такі вам, в принципі, така калічка, як себе вести, що робити. Друге, оцініть наявність або відсутність психологічної залежності. Оцініть, яким сферам життя підлітка вживання марихуани може нашкодити. Якщо відсутність залежності, ви попереджаєте про ризики вживання, про ризик розвитку залежності. Ви можете надати інформацію про кримінальну відповідальність. От, ви можете направити його до психолога, до того, щоб, якщо ви не психолог, то щоб психолог, може, зайнявся якраз сімейною ситуацією, тут дуже підходить якраз сімейне консультування. І якщо неповнолітній, допоможіть визначити підлітку дорослого, який має ресурси, запросіть прийти ще раз. Сучасні науково-обґрунтовані підходи, бачите, це ті підходи, які можна радити ну, у випадку, коли людина має проблеми з вживанням. Тут є перелік основних тестів, які я знайшла, ви можете їх знайти їх в інтернеті, знайти у цьому посібнику і використовувати для роботи. Моя сторінка в Facebook Оксана Придатко, я на будь-які питання вам відповім, якщо є якісь питання, з задоволенням вам відповім. Дякую усім за участь, бажаю успіхів, вибачаю ще раз за технічні наші якісь проблеми, маю надію, що все-таки ви потім передивитесь презентацію і все буде, ну, знайдете цю інформацію. Дякую ще раз, до побачення.